Всім доброго дня! Ви зараз бачите на своїх екранах кота, який живе в селі у моїх батьків. Цьому котові десь 10 років, плюс-мінус 1 рік. І ось це відео я робив в середині літа, тобто в липні місяці 2017 року. Ось такий зовнішній вигляд в кота влітку. Це при тому, що кіт живе в селі, харчується тим, що багато мешканців сучасних мегаполісів навіть можуть ніколи в житті не спробувати. А саме, цей кіт з ранньої весни до пізньої осені п'є інколи декілька разів на день тепле коров'яче молоко, їсть сир, доволі часто їсть сметану і інші молочно-кислі продукти, але виглядає влітку ось так. А ось зараз я роблю зйомку через буквально 4 місяці, в грудні місяці 2017 року. Це той самий кіт, але вже кіт, який підготувався до зими. Він набирав лишню вагу, в нього стало хутро більш щільнішим і густішим. І здається, що це інша тварина, але насправді це один і той самий кіт. Ось такий, бачите, і зовсім і по-іншому рухається, більш жвавий, очі блищать. І, ну, і візуально виглядає набагато краще. Ось я наклав два відео, літнє і зимове, щоб ви побачили візуально, яка різниця між цим котом влітку і взимку. Це при тому, що він харчується однаково, при тому, що він ще й харчується якимось підножним кормом, ловить якихось мишей, любить дуже, до речі, полювати птахів різноманітних, там, горобців і так далі. Але ось така фізіологія в котів, що на весну і літо вони стають нещасні і облізлі, а на зиму вони стають такі опецьковаті і великі. Така котяча фізіологія. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.